світає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Перед вами всім знайомий томат від компанії «Ріксван» «Айвенго». Ми сьогодні розглянемо його упаковку. Упаковка зроблена з плотного тріплексу, який захищає насіння від пошкоджень. На упаковці вказані слідуючі дані. Назва гібриду, кількість насінин в даній упаковці, назва культури, слоган компанії «Ріксван», а також логотип компанії «Ріксван». На звороті ви можете знайти слідуючі дані. Обов'язково має бути голограма компанії «Ріксван», кількість насінин, знову ж таки, назва гібриду, який знаходиться в даній упаковці, назва культури, номер партії, штрих-код і ще раз логотип компанії «Ріксван». Зверніть увагу, компанія «Ріксван» не вказує термін придатності на упаковці. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.